Констатую очевидний факт. До Дніпропетровщини повернулася справжня зима. Погода додала клопоту не лише комунальникам і лікарям, а й надзвичайникам. Вони перекрили в'їзд для вантажівок, які рухаються до міста з трас Дніпропетровськ-Миколаїв та Знам'янка-Луганськ із Варени. Також обмежили рух дорогами державного значення для інших машин. Але і це не врятувало деяких водіїв від халепи. Чимало застрягли у заметах. Негода завітала до Дніпропетровщини у вигляді заторів на міжміських трасах. Шляхи не встигали чистити, тож у заметах почали застрягати автівки. Надзвичайникам навіть довелося тягнути по кучугурам пасажирський автобус із 26 пасажирами. Там, де було заборонений рух, було скопичення техніки на виїзді з міста Дніпропетровська на Криворізькій трасі. Нашим співробітникам була надана допомога 47 учасникам дорожнього руху. Рятувальники навіть розгорнули пересувний пункт, де могли обігрітися постраждалі від негоди водії та пасажири. А от у самому Дніпропетровську звітують про успішну боротьбу із особливостями зими. Мовляв, чи не вперше за останні роки вдалося оперативно та якісно організувати розчистку вулиць від снігу. Нам вдалося збіжати єжегодних проблем, які виникали у нас в Дніпропетровську, зв'язані з транспортним колапсом. Нет ні аварій, ні пробок. Нет никаких проблем с передвижением общественного транспорта. Был один единственный инцидент на улице Коруны. Сошел трамвай с рельсов. А от що не встигають розчищати, так це тротуари та міжквартальні дороги. Для цього у комунальників немає техніки, а вручну двірники не справляються. К сожалению, люди не в состоянии физически убрать все тротуары и междворовые проезды. То есть на следующий год мы будем делать это исключительно механизированным способом. В этом году планируем закупить достаточное количество техники исключительно для внутриквартальных дорог и для тротуаров. За словами синоптиків, розслаблятися поки що зарано. Далі на нас очікує похолодання, хоча снігопад повинен трохи вгамуватися. Сергій Філіпов, Олександр Самсонов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.